Ніч на 6 червня невідомі зняли та забрали з подвір'я Сунківської церкви, збудованої ще 1844 року найбільшого бронзового дзвона орієнтовно вагою близько 15 кілограм. Інформація про крадіжку в мережі Facebook збурила громаду. Офіційне повідомлення про скоєння даного злочину з'явилося і на офіційному сайті ГУНП в Черкаської області. Виявилося, що крадіжку дзвону скоїв неповнолітній житель Сміли. Хлопець сам зізнався правоохоронцям у вчиненому та розповів, що викрадений дзвін він розбив на частини та збирався здати на металобрухт. Ж молодик казав на місце, де він його зберігав. Речові докази вилучено за процесуального керівництва Смілянської місцевої прокуратури йому повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті 185 кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до трьох років.